гірше. Воювати почав в 15-му році по мобілізації. На 24 лютого цього року посада моя називається командир батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Тобто, так можна сказати, директор патрульної поліції в Білій Церкві. Дуже хотіли в Київську область потрапити, коли у мене самого будинок в Київській області, до нього 6 кілометрів орки не дійшли. Родина уїхала на той час і просто рвала. Але на той час склалася така ситуація, що Житомирська траса була перекрита, і всі, хто евакуювався зі сторони Києва, і транзитом Київ проходив і так далі, по Одеській, і все, що заїжджало, і війська, і зброя, і гуманітарка, і так далі, теж по Одеській трасі йшло. Це була така дорога життя. А мій батальйон обслуговує ділянку траси Київ-Одеса в межах Київської області. Там роботи була тьма, така, що і командир, коли в черговий раз там нажалівся, йому сказав, що я думав, танки жечь, там пацани воюють, а я тут сижу, тут каравани вожу. Вася, запомни, войну выигрывает тот, у кого лучше с логистикой. Все, рот закрив, служимо так. Потім вже, коли орків прогнали з Київської області, з'їздив додому, подивився, що там все добре, все хорошо. Там теж наші пацани жили, я сам ключі залишав знайомим своїм. Так як ми зараз в цій хаті знаходимося. Кажу, знаєте, там живіть, що знайдете, кушайте, будь ласка. І нас тоді направляли на південь, на Миколаївський напрямок. Спочатку сам Миколаїв, потім трохи північніше, виходить, да. Березнегуватський район. Там виконували задачі ось до 1 вересня, плюс-мінус. А потім вже Харківська область, Балаклея, Ізюм, Лиман. Лиманська операція взагалі була шикарна. Лиман брали в кільце, і нам поставили задачу з розвідкою 25-ї парашютно-десантної бригади іти з військами верхню полугиб такої робити. І ми вже давно звикли до історії, що там, ви хто такі, патруль? Да який нафіг патруль ви чуть? Прикалываетесь или что? У нас с собой посвящение, мы его уже стали показывать. Говорят, да, это у вас документы прикрытия, можешь даже не показывать. За 6 днів ми тоді взяли 6 сіл. Яцьківка, я вже половину не пам'ятаю, Коровій Яр, Рідкодуб, Нове. Такий драйв був сумасшедший, що просто здорово. І сам факт того, що патрульна поліція в рейдових наступальних діях з розвідкою 25-ї бригади. Я сам згадую, у мене мурашки по рукам. Особисто мені один раз довелось полонених взяти, і ми їх тролили, там десь навіть ролики ці в інтернеті були, потім ми ж фейсбукозависимі. Как вы думаете, из какого мы подразделения? Лежат патруляка. Наверное, разведка. Хер вы угадали, патрульная полиция. Они вообще ничего не перестали понимать, вообще, что происходит, как это так. Просто пока лежите, подумайте о том, что вас в плен взяла патрульная полиция. І ми ж не єдині. У нас же є інші підрозділи в патрулі. Зараз десь ми з вами тут спілкуємося, поруч міномети виставляються, наші трохи далі гаубиця. І у нас не пам'ятаю, чи з Ізюму, чи з Лиману є трофейний град. Так що тепер з патрульної поліції треба бути вежливим і внимательним. І хлопці працюють, всі навчились, хтось десь колись служив там на мінометах чи в артилерії, когось там навчили. Якщо у людини мотивація, можна навчити її хоч на верблюді їздити, хоч на самоліті літати. Людина навчиться. Плюс, скажімо так, колектив у нас високо вмотивований. У нас найбільша погроза, якою як командир своїм погрожує, що виганю з війни. Ні, пожалуйста, все там, більше не буду косячити, все буду хорошо робити і так далі.